Від початку повномасштабної війни в Україні все більше дорожчають продукти харчування, а також одяг, бензин та інші послуги. Іноді ціни сягають рекордних меж. Що думають тернополяни про подорожчання та чи вистачає їм коштів на проживання, дізнавалися журналісти терену. Ціни пішли набагато догори, дуже таки набагато догори, і я не можу сказати, що можна купити щось дешево. Дуже високі ціни, це 100%, але не виправдовують. Ну, виправдовують всі, напевно, через те, що війна. Ну, я так думаю. Війна, значить, високі ціни і треба терпіти. Ото і все. А діти допомагають. Не вистачає, ясно, не вистачає 3000 пенсій, не вистачає, але діти допомагають. Не жаліємося, живемо, нормально живемо. Я думаю, що нормальні ціни в наш час. Тому що кожен підприємець теж хоче вижити в даній ситуації. Так як у нас практично нічого не виробляється, все закупляється за кордоном в основному. Ну, ціни нормальні, але до них більше нормальні зарплати. Я розумію, що зараз транспортування, напевно, виросло в рази і, напевно, є проблема з транспортуванням. Звичайно, я не задоволена, так як всі хочуть, щоб ціни понижувалися, не повишувалися. Ну, може, на дещо я рахую занадто завищені ціни, на мою думку, але в загальному це очікувано. Мене приголомшило, що з 1 червня на електрику два рази ціна, ну, мені здається, ну, неочікувано. Наприклад, поїхати кудись просто з дітьми зараз, там, навіть в Карпати, то ми не поїдемо цього літа, тому що ми не витягнемо. Виріс дуже на бензин ціна, в принципі, це трошки б'є по кишені, бо розхід великий, але так, в принципі, та я знаю, вистачає. Не сказати, що сильно обмежуюсь, але не знаю, по-середньому. Не жирую і не бідую, може бути. Дуже скачок великий пішов і ціни сумасшедші. Я вам скажу, що ми двоє пенсіонерів, нам пенсії хватає в обріз. В чому ми себе обмежуємо? Ні. Я не знаю, ну на їді. В принципі, на їдлі. На їдлі. Дивишся, де що дешевше. Ну, мене це дуже непокоює, бо ми переселенці і нам так тяжко, а ціни тим паче. В секондах одяг беремо, на допомозі, на всьому економимо. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.